Сьогодні ми погуляємо по одному з найкрасивіших міст Китаю, де ми побували. Це місто Хуаншань. А ви чули, що таке зебра? Ні, а що воно таке? Та оці білі такі рисочки на дорозі. Ну і що, лежать собі ті білі рисочки, та не лежать, а я собі поїду і постигналю зі цієї дурі. Китайці – супер продвинута країна. Це місто досить сучасне, з хмарочосами, торговими центрами, всюдисущими мопедистами, людьми і всім, що притаманне сучасному місту. Але якщо потрапити в центральну його частину, себто у старе місто, то тут ви поринаєте в зовсім іншу атмосферу. Тут збережена традиційна культура, тут присутній той давній китайський дух, що й кілька століть тому. І це для нас є найцікавішим. Ми зараз в старому місті Хуаншаня. І саме так колись жили китайці, хоча дехто і ще тут живе зараз на других поверхах, бо перші поверхи – це продаж. Що тільки китайці не продають. Ой! Як колись в старовинку на спеціальних жорнах, зараз цей китаєць робить бобове молоко. І в цьому кафе його можна випити таку невеличке горнятко, чашечку десь таку, за 10 юань, себто $1,5. Володя вирішив не зволікати, теж доторкнувся до традиційної культури китайців і намолов собі бобів на цілу миску традиційної страви. Це важче, ніж я думав. Я вже впрів добряче. За 2 хвилини. Таким самим давнім способом тут в Хуаншані мелять кунжут. Взагалі китайці вважають кунжут цілющим продуктом, тим, який продовжує життя. Тому їдять вони його практично щодня. А солодощів тут стільки з кунжутом, що ми з Володією навіть не змогли всі скуштувати. Ми ще й досі в Хуаншань-Сіті або Тунг-Сі. Зараз йдемо до наших бабусів і дідуська, чи радше тітоньки і дядечка, які дуже смачно варять, хоч і досить бідне кафе. Там ми полюбили собі обідати. Несу заготівки для Марка, овочі нарізані, буду їх просити, аби вони теж зварили для Маркусика, бо в нас бензик закінчився і дощ, от не можемо зварити нічого. Ніха! Ніха по-китайськи «привіт». Потроху вивчаємо китайську мову. Марко не а ніха. Ага, окей. Каже, чаю налити ще. То я їй потім заплачу. Воно просто ще сире. О. А ми поки будемо ласувати її смачною їжею. Згоріло все. Згоріло. За великий вогонь поставили, а ми заговорились і заїлись. О! Але зараз я попробую. Sorry. Ну, попробуй. Може, верх можна зібрати.
Верх можна зібрати. Пообідали, їсти наварили. Тепер можна вертатися назад до нашого Олд Стріт готелю, де, до речі, ми отримали знижку у $6. Бо я сказала, що ми напишемо хороший відгук і так і сяк. Дівчинка поговорила з менеджером, і той сказав: добре, хай пишуть. Тож ми вже 4-й день живемо в самому серці старого Сіті Хуаншаню. Тут, де колись, напевно, і так само, як і зараз, велися торги, бо китайці і торги – то, ох, невід'ємні речі. 你好， Ні, а? 是哪个国家的啊？你呢？苏联的吧？ Ні, ми не розуміємо китайську. 不是苏联的啊， Ні. 是哪个国家的啊？ І малий теж. 嗯，嗯， А що це в тебе за 好， козявка в носі? 是，这刚不等啊。 О! То якесь таке особливе відчуття, я вам скажу, направду таке особливе, коли ти живеш в старому місті, поруч річка і через кладочку, чи радше через мостик, через ту річку, ще одне місто, але вже таке європейське, як ти потрапляєш в нашу Європу. Наче ми в якомусь, я не знаю, Кракові чи Відні. Тут багато таких харківських затишних кафешок, чарівні вулички. Звісно, дотримуються китайського стилю, бо всюди ці червоні їхні лампи і мостики через канали, які тут протікають. Але кафешки однозначно дуже-дуже європейські. Але коли ми живемо в самому серці міста, старого міста, то ми маємо можливість максимально заглибитися в тутешнє життя, ось тако ходити їхніми вузенькими вуличками, дивитися, як вони зачиняють двері ввечері своїх крамниць, і місто засинає. Цікавим методом зачиняються тут, в Хуаншані, в старому місті, крамниці, себто давні китайські оселі. Навіть тут китайці трудяться чимало, бо я впевнена, що ці дерев'яні дошки мають багато кілограмів. І так, дошка за дошкою зачиняються двері 21 століття, і ми поринаємо в 19. Пробувши в Хуаншані майже тиждень, ми знову осідлали наших залізних коней і помчали на південь дикою природою та селами. Гори досить високі, долина така вузенька, річки, по якій ми їдемо. І доріжка так справді такою змійкою в'ється по цій вузькій долині між високими горами. І що найприкольніше, прохолода гірська, взагалі немає спеки. В одному з гірських китайських сіл ми зупинились ночувати на центральній площі. Спитали в жителів дозволу, ті не відмовили, тож ми і розбили свій табір.
Це був один з найцікавіших та найнезвичніших вечорів не лише для нас, а й для місцевих селян. 阿姨，看这里，看这里。 Давай ще трошки поїсти. 当然了。 云朵看了5片健身操，第1节热身运动。 Ніч буде, напевно, веселенька. Сюди притарабанили велику колонку, караоке. Люди вдягли шлюбні сорочки, шлюбні мешти і на штани. І прийшли, напевно, то співати нам, щоб ми гарно засинали. Насправді це не караоке, це виявилася традиційна зарядка, бо китайці щодня мають масово збиратися і робити зарядку. Отож тут в центрі села, де ми вирішили заночувати, люди теж щовечора, напевно, ну я не знаю, ну сьогодні точно, гарно вбралися і прийшли робити зарядку. Ця їхня зарядка просто безкінечна. Це вже триває 2 години, якщо не більше. Я не знаю, коли воно закінчиться. Ну, я сподіваюся, скоро, щоб ми хоч трошки поспали. Володя каже, питає, а як же ж вони збираються? А потім такий, ну то, напевно, то як на селі загальні танці збиралися, то так на зарядку приходять. Там одні бабуськи працюють від початку і дотепер 2 години вже скачуть. Напевно, вже 2 кілограми скинули. Ну, а один вгашений чувак з ними там щось піддьоргується. Легко запам'ятати. А тепер відповідаємо на ваші запитання. Ставити їх можна лише на нашому каналі «Двоколісні хроніки» в Ютубі. Питання. Як малюк переносить дорогу? Чи не вередує? Наш Маркусик є абсолютно нормальною дитиною, тож, як і притаманно всім дітям, він що робить часто? Вередує. Звичайно, для батьків це дуже втомлююче, і коли ти в мандрівці, це теж втомлююче, і часто це просто бісить, коли Марко ниє, виє, вередує, стогне, невідомо що хоче, бо він не вміє говорити і просто ниє. Ми йому і пробуємо і те, і се, і таляпуни, і ще щось, і розваги, і я не знаю, чуть на голові не ходимо, але йому все одно щось не то, і він ниє. Таке, звісно, буває не завжди, не часто, але раз на день може бути. А якщо він сидить задовго в трейлері, тобто коли він просинається, він слухає музику, роздивляється довкола, це десь може бути годинку, потім йому стає нудно і він починає «витягніть мене звідси». Ну, звісно, ми зупиняємось, витягуємо Марка з возика і починаємо бавитися, водити його, я не знаю, показувати все, що довкола. Якщо це якесь село, наприклад, як в Лаосі, то ми зупиняємося біля хати якоїсь людської, питаємо дозволу, чи можна стати тут, і місцеві дітлахи злітаються, починають бавити Марка. Чи люди теж бавлять Марка. Якщо це, наприклад, ми кудись переїжджаємо, транспорт, то теж він в якусь мить, коли це йому вже нудно стає довго, він починає нити, казати, робіть що-небудь.
Тобто Марко в нас така особистість дуже цікава, людинка з характером таким особливим своїм, і до нього потрібно завжди знаходити спеціальні підходи. Але що я вже точно з Володією вивчила, то наш Марко обожнює все галасне. Тобто, чим більше ми репетуємо, тако казимося, танцюємо, тим більше в нього двіжняк, він веселиться, такий, та, це моя стихія, я це люблю. Це наш Марко, маленький мандрівник.